Сніжна і морозна зима – справжній жах для вуличних тварин, яких чимало і в Обухові. Щороку це період, коли усі вони борються за своє виживання. Холод змушує тварин постійно пересуватися з місця на місце, аби не померти. Вони втомлюються, майже не сплять, втрачаючи енергію. А їжу дістати не завжди вдається, тож вони повністю стають залежними від небайдужих людей. Надважливими для вуличних тварин є місця, закриті від снігу та вітру, де можна зігрітись та перепочити. Для котів таким місцем зазвичай стають підвали. Справжнім порятунком для чотирилапих стає підгодовування. Наприклад, для кішок наявність нормального гарячого харчування дозволяє адаптуватись до холодів. У них відростає додатковий підшерсток, тому взимку кішки стають пухнастіші й кругліші. Регулярно підгодовує вуличних котиків і пані Антоніна. Коти вже добре знають жінку та щоразу приходять, щойно вона з'являється на їх території. Особливо зараз холодно, їм тепленьке, нужно щось давати. А так, всі котики, всі прибігають, раніше пугалися, а зараз всі підходять. Жінка вважає, що вуличні коти приносять і певну користь. Другий раз ругається, мов, котів. Ви знаєте, я раніше жила в Українці, і там теж, що так забивали, завелись криси. Буквально криси, вони прямо лізли, гризли все, що треба, і миші. Особливо як на зиму, то всі ж криси і миші лізуть до домів, де кормлять, до мусорки. А як коти, то вони мишей і немає. Прибирати місця годівлі буде не зайвим, адже не всім до вподоби чотирилапе сусідство. Тут одна жіночка, то вона ругалася, що ви, мов, сюди принажуєте. Я кажу, то я покормила, я її уберу. І та жіночка, вона сама, я знаю по розговору, що вона учительниця, і вона десь в 11 часов, у 12, вона їх кормить. Все, і вона і туди ходить, сюди. Ну, а я йду, це тут зайшла. Просто гуляючи, що в мене є, покормила. Часто у своїй діяльності з проблемою нетерпимості до вуличних тварин і навіть до тих, хто їм допомагає, стикається волонтер та зоозахисниця Вікторія. А так не повинно бути, вважає жінка. В Європі вибрав животних – це вважається жесточайшим актом, поведінням по відношенню до животних, тому що животні залишаються без заботи человеческой, да, они не могут сами себе добывать еду, они полностью зависимы от участия человека в их жизни, они не могут создать себе, дать то тепло, крышу над головой, и поэтому людям нужно обычным быть более терпеливыми к бездомным животным, они точно так же, как и мы, они теплокровные, они нуждаются в тепле, в защите, в еде. Так. На жаль, прибрати всіх бездоглядних тварин з вулиць міста не є можливим. Натомість в наших силах підгодовувати та допомагати в стерилізації і прилаштуванні. Волонтери стерилізують, прилагають усилля, стерилізують бездомних животних. В місті дуже багато стерилізованих животних. Мало того, ребята, організація «Арго», вони не тільки стерилізують, вони також виставляють, рекламують, як і ми теж, наш приют. На пристройство. Очень много животных было пристроено за, ну, вот этот вот период, 2-3 года. Загалом треба розуміти, що на вулиці опиняються колишні домашні тварини. Інколи вони тікають чи губляться, та зараз все частіше їх викидають безвідповідальні господарі. Тож їхня доля та життя залежить від нас з вами. Окрім звичних собак та котів, в обухівських паркових зонах живуть білки. Їм сподобаються горішки в шкаралупі, насіння, сухофрукти, нарізані яблуко чи морква, також родзинки. Ще одними мешканцями міста є птахи. Гордістю та принадою Обухова стали качки та лебеді, що живуть на облаштованому нижньому озері. Тут головне не нашкодити їм. Важливо ніколи не годувати птахів хлібом, пшоном, смаженим насінням, солоними та копченими продуктами. Це може призвести навіть до їх загибелі. Натомість варто підгодовувати їх злаками або листям салату. Ірина Гусь, Олександр Довбиш, студія «Барт».